Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, кажуть про цю сівалку дуже неоднозначні речі. Сьогодні перший день, побачимо, що вона покаже собі. Ось наше чудо СВ. Ми переобладнали на рідкі добра. Бачите, бак передній рідкі добра повністю. Таке в нас чудо. Зараз він запускає. Хлопці вже в поле їдуть. Ну, на лапі, довго на така собі сівав. Можемо вибирати, яка сівалка краще. Хто їх знає, як явно краще. Чи така червона, чи така червона. Але життя покаже. Успіхів.